маємо оборону. Миколаївщина – єдина область в Україні, де не зафіксовано жодного випадку захворювання на коронавірус. Усього ж станом на ранок 30 березня по всій країні небезпечною недугою заразилося 480 людей. Майже 23% з них – це громадяни віком від 31 до 40 років. Найбільша кількість хворих наразі в столиці – 102 особи. Слідом ідуть Чернівецька та Тернопільська області. Станом на 10 ранку 30 березня в Україні зареєстровано 480 випадків коронавірусної хвороби. За минулу добу ми зареєстрували 62 випадки. Всього ми маємо 11 летальних випадків, з них 2 за минулу добу в Київській області, і 6 пацієнтів, які вже повністю одужали від коронавірусної хвороби. Також ввечері 27 березня в МОЗ України підтвердили перший випадок захворювання на Миколаївщині. По тому цю інформацію спростували. Інфікований чоловік – мешканець Миколаєва, але по допомогу звернувся до Олександрійської лікарні, що в Києві. Там і був встановлений діагноз. Реєстрація ж випадків інфікування здійснюється за місцем перебування. Контактних осіб інфікованого вже перевірили, результат негативний. Миколаївська область найгірше підготовлена до боротьби. Миколаївська журналістка Катерина Середа на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала дані з мапи Національної служби здоров'я України про кількість медзакладів Миколаївській області, що можуть прийняти інфікованих на COVID-19. Ми маємо лише 4 лікарні, в які доправлятимуть пацієнтів. Місць для ізоляції хворих нараховується всього 11. Койко-місць передбачено 998, а апаратів штучної вентиляції легень – 15. Програємо ми і по кількості лікарів. Журналістка припускає, що всі ці фактори і є відповіддю, чому в Миколаївській області досі не зафіксували жодного хворого. Голова Миколаївської обласної ради закликала представників команди губернатора Олександра Стадніка якнайшвидше розпочати виконання рішення сесії, направленого на боротьбу з коронавірусом. Нагадаємо, 27 березня на позачерговому пленарному засіданні народні обранці виділили з обласного бюджету 109 мільйонів гривень на допомогу медичній галузі, зокрема інфекційній лікарні. Тепер що головне? Щоб обласна адміністрація скинула всі свої нездорові амбіції і підписала цей проєкт в нашій редакції, і ми підемо далі його виконувати. Друзі, я б хотіла, щоб все ж таки до вас звертаюсь просто як мешканець області, житель такої області. Чи ми неправильно з депутатами ставили питання щодо боротьби з вірусом? Якщо б навіть я не була головою обласної ради і я не була депутатом, я просто як мешканець вимагала того ж самого. Замороження всіх платежів до розуміння економічної ситуації і максимальна підтримка медичних закладів. Всі маніпуляції щодо того, що які субвенції уйдуть, що які субвенції згорять, це все абсолютний бред. Більш того, ми з вами розуміємо, що ми не дали просто сьогодні розпорошити гроші на довгобуди, по 30 мільйонів гривень хотіли знову закинути на довгобуди, давайте просто тут призупинимось. Тому що ми всі з вами розуміємо, ці кошториси навіть на будівництво необхідно буде переглядати після економічної кризи. Тому що розцінки і на стройматеріали, на будматеріали, на все це будуть знижені. Люди будуть сидіти без роботи. Сьогодні про політику ніхто не каже. Сьогодні ми хочемо зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх родин, ваше здоров'я. Тому ось така на сьогодні правда про ті події, які відбулися на цьому тижні. На Миколаївщині встановили тимчасові пункти прийому хворих на COVID-19 в випадку масових надходжень пацієнтів. Намети розмістили на територіях 4 закладів охорони здоров'я – Миколаївській міській лікарні №1, пологовому будинку №1, обласному центрі лікування інфекційних хвороб та Первомайській центральній міській багатопрофільній лікарні. У Вознесенську медики закликають городян дотримуватись карантину та без нагальної потреби не виходити з дому. Особливо це стосується людей похилого віку, які знаходяться у зоні ризику та можуть миттєво підхопити коронавірус. Ми готові на боротьбу з коронавірусною інфекцією, але ми дуже сподіваємось, ми мріємо, щоб ця біда нас оминула стороною, щоб нам не потрібно було обирати кого, як за кордоном, кому відмовити штучну вентиляцію легень, кому не відмовити. Це найстрашніше, яке ми навіть не могли колись собі представити. Ми робимо дуже багато для того, щоб цього не було. Ми готуємось, ми закуповуємось, ми надіємося, що цього не буде.
Тому не наражайтеся на небезпеку, не спілкуйтесь ці 2-3 тижні з невідомими людьми, не ходіть в магазини без нагальної потреби. Міський голова Олександр Сінкевич звернувся до креативних городян, аби ті допомогли в створенні соціальної реклами на тему коронавірусної інфекції. Ідеї можна надсилати у вигляді малюнків в коментарях під постами мера у Фейсбуці. Хочу запросити креативних, ідейних, взагалі людей з художнім смаком запропонувати ідеї бордів, соціальних бордів, де ми всі з вами зможемо пояснити тим людям, які ще не розуміють, що таке коронавірус, що потрібно робити і як треба діяти, аби зупинити цю заразу в місті Миколаєві. З 29 березня Україна працює за оновленими стандартами надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Зокрема, МОЗ України запровадив алгоритм амбулаторно-поліклінічної допомоги пацієнтам з підозрою на коронавірус. Відповідно до цього, осіб з легкою формою захворювання, які не мають ризику ускладнень, а також пацієнтів, що одужують та вже не потребують цілодобового нагляду лікарів, рекомендовано лікувати амбулаторно, тобто в домашніх умовах. При цьому медики забезпечують постійний контроль поточного стану пацієнта і його контактних осіб за телефоном та можуть здійснювати виїзні консультації з дотриманням правил інфекційного контролю. Чисто та без інфекції. В Очакові заходилися мити вулиці. І не просто водою, а з незаражуючим розчином. Для цього задіяли важку техніку рятувальників. Ця машина почала обробляти автошляхи від ранку понеділка 30 березня. Натомість місцеві чиновники звертаються до водіїв Очакова з проханням не перешкоджати роботі техніки та не залишати свої машини без догляду на проїжджій частині дороги. Первомайські медики повідомляють про зменшення кількості хворих на ГРВІ та грип, а також повідомляють про те, що у пацієнта з підозрою на коронавірусну інфекцію COVID-19 вірус не підтверджено. Наш маршрут сьогодні від мікрорайону Фрегат до Коротченка через Трудову Славу та Гвардійську. На вулицях невелелюдно. Не бачимо і обіцяних блокпостів, які б мали регулювати в'їзд та виїзд з міста. В адміністрації міста та району кажуть, що поки немає циркулярів зверху, та й ситуація відносно спокійна. Більше городян помічаємо біля коротчинських павільйонів. Тут і каву можна попити, і до продуктового магазину зайти. Щоправда, покупців небагато. Приходять, ми працюємо в тому режимі, що й працювали, допустимо, з 8 до 6 вечора. Такого сильно у нас движення, так сказати, немає. Там, ну, одна людина заходить, два чоловіка заходить. Ну, от, як бачите, зараз дуже мало людей. Та й по базару зараз мало людей, по вулиці мало народу. На вулиці зустрічаємо адміністраторку павільйонів. Цікавимося щодо ситуації, бо минулого тижня тут навіть ворота були зачинені. Як з'ясувалося, статусу ринку у них немає, тож наразі працюють з дотриманням усіх норм. Всі ми соблюдаємо санітарні норми, ніхто не виносить на вулицю, все закритого типу. Тому кожна людина, яка заходить навіть в ринок, ми просимо вдівати маски, перчатки і на розстоянні метра, тобто кожен покупець стоїть і покупає продукти. Далі рухаємося до сімейної амбулаторії, що в мікрорайоні Гвардійської. Тут все спокійно і без паніки. Олександра Солтасюк, пацієнтка амбулаторії, розповідає, що її родина дотримується усіх карантинних заходів. Ми стараємося бути вдома. Закупляємо продукти, щоб не ходити кожного дня на закупівлю. Стараємося бути вдома, бо ми люди похилого віку і дуже вразливі. Ми це розуміємо, це розуміють наші діти. З дітьми вони стараються тільки в себе, в дворі, в районі двору вигулювати, нікуди стараються не ходити. Всі надіємося на те, що це лихо скоро пройде. У самій амбулаторії медики працюють в штатному режимі, приймають та консультують пацієнтів переважно у вайбері та месенджері. У Наталії Кривенко, як сімейного лікаря, біля 2000 пацієнтів. Каже, під час карантину відвідуваність, як і захворюваність, значно зменшилася. Пацієнти зараз в нас сучасні, телефонують, ми надаємо консультації по вайберу, месенджеру і так далі. Навіть я можу бачити пацієнта його
От, і консультуємо, якщо, наприклад, там нежить, горло болить, це взагалі без проблем. Якщо необхідно, ми, звісно, пацієнта запрошуємо на прийом, і є окремий кабінет для цього, пацієнти з температурою, з кашлем оглядаються в окремому кабінеті, дійсно. Але взагалі зараз більше звертаються гіпертоніки, так як у них вони більше надивились телевізора і переживають, і в них тиск скаче. Ну, також гіпертоніків намагаємося як можна більше консультувати по телефону, щоб вони тут не ходили лишнє, не звертались. Щодо пацієнтів, які повернулися із-за кордону, то вони теж під пильним наглядом медиків. Люди, які приїхали за кордон у нас на карантині, тобто вони самоізолюються, вони сидять вдома, вони нікуди не ходять. Ми намагаємося і прозванюємо їх, питаємо самопочуття, чи ніяких скарг немає, і взагалі без проблем все. Сьогодні у Первомайську медики констатують зменшення хворих на ГРВІ та грип, в тому числі і серед дитячого населення. Пов'язується в першу чергу із карантинними заходами. Не підтвердився також діагноз у пацієнтки з підозрою на коронавірус. 27 березня ми отримали результати лабораторного тестування з вірусологічної лабораторії міста Миколаєва. Результат тестування негативний, тобто даний випадок з підозрою на коронавірусну інфекцію не підтверджений лабораторно. Загальна ж ситуація в місті під контролем інспекторів надзвичайних ситуацій, які двічі на добу здійснюють об'їзд різних мікрорайонів на автомобілі з гучномовцем. Ми також бажаємо вам без нагальної потреби не виходити на вулицю, бережіть себе та своїх рідних. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».Кабмін на позачерговому засіданні у неділю ввечері підтримав рішення про спрощення отримання допомоги по безробіттю на період карантину. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль у Телеграмі. Відтак, процедури виплати грошової допомоги значно спростили, а реєстрація безробітних буде здійснюватися з першого дня після подання відповідної заяви в Центр зайнятості. Призначення виплати у такому разі так само здійснюватиметься з першого дня реєстрації, наголосили в уряді. Депутати від партії «Європейська солідарність» разом з громадськими активістами збирають продуктові набори для літніх людей та розвозять їх по областях України. В коробках необхідні продукти – крупи, цукор, мука тощо. Це має допомогти пенсіонерам, які знаходяться в групі ризику підхопити коронавірусну інфекцію, зайвий раз не полишати свої домівки. Також закликають і молодших українців залишатися в самоізоляції. Миколаївська поліція затримала нападника, який 3 роки тому побив відомого тренера з боксу Сергія Корчинського. Нагадаємо, конфлікт стався 18 квітня 2018 року. Нападник Дехто Карен Саркісян наніс Корчинському удари по голові, після чого той впав та ще вдарився головою об асфальт. В результаті у Сергія черепно-мозкова травма, він довгий час перебував у комі. Саркісян одразу ж утік, його оголосили міжнародний розшук і заочно повідомили про підозру у нанесенні умисних тяжких тілесних ушкоджень. Стаття 121 Кримінального кодексу України. 26 березня нападник сам прийшов до Інгульського відділу поліції. Про це повідомляє прес-служба ГУНП у Миколаївській області. Зі слів 39-річного чоловіка, весь цей час він переховувався від слідства на території окупованого Криму та Російської Федерації. Інгульський районний суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Слідство триває. За статтею про нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, зловмиснику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. В неділю на трасі Миколаїв-Снігурівка перекинулися «Жигулі», повідомляє інтернет-видання «Новості Н». Неподалік села Партизанське автівку занесло, і вона виїхала за межі проїзної частини. В аварії травмувалися 3 людей – керманич та 2 пасажирів. Постраждалих доправили до обласного центру в лікарню швидкої медичної допомоги. Пізніше, в ніч з неділі на понеділок, біля села Мішково-Погорілове розбився «Хюндай». Рухаючись по кільцю, водій не впорався з кермуванням і вилетів з дороги. На щастя, легковик не звалився в глибокий окоп блокпосту, що знаходиться всередині кільця. В автопригоді постраждала 17-річна пасажирка. Дівчину відвезли до обласної дитячої лікарні. Hyundai отримав механічні пошкодження. Тим часом в Миколаївській області рятувальники знову ліквідовували пожежі на відкритих територіях. Горів очерет та сміття поблизу Ляоцького мосту, в ракетному урочищі та селі Криве Озеро. Загальна площа загорянь сягнула 2 гектарів. До гасіння залучалися 4 відділення вогнеборців, аварійна рятувальна частина та оперативно-координаційний центр ДСНС у Миколаївській області. У всіх випадках причиною загоряння послугували підпали.
На найближчі кілька днів в Миколаєві прогнозують похолодання. У вівторок похмура погода протримається аж до самого вечора. Температура в день не підніматиметься вище 8 градусів. Вночі позначка опуститься до плюс 1. Також очікуються незначні опади в вигляді дрібного снігу. У середу минеться без опадів, але буде ще холодніше. Температура коливатиметься від 0 до плюс 7. Потепліше вже з четверга. Городянам слід очікувати на плюс 11. Далі температура буде лише підніматися і під кінець тижня в неділю позначка сягне плюс 17 тепла.